За минулу добу в окупованому Криму зафіксовано 236 хворих на коронавірусну інфекцію. 401 людина одужала, а 10 кримчан померли. Про це повідомляє окупаційне міністерство охорони здоров'я. Окупанти рапортують про зниження захворюваності COVID-19 і вже з марта планують скасувати всі введені раніше обмежувальні заходи. Не Геленджиком єдиним. Друг Путіна та власник Банку Росія Юрій Ковальчук придбав для керманича Росії ще один палац. І теж на узбережжі Чорного моря. Але цього разу в окупованому Криму. Одразу після скандального розслідування ФБК з палацем кремлівського очільника у Краснодарському краї видання «Проєкт» повідомило про покупку через компанії, які пов'язані з банком ВТБ, вкраденого в Україні пансіоната Гліцинія в селищі Ореанда, колишньої держдачі номер 1, на якій відпочивали радянські генсеки Хрущов та Брежнєв. На історичну будівлю Путін поклав око ще в 2004 році. Тоді російський держбанк ВТБ купив її, однак в 2005 році на вимогу президента України Віктора Ющенка угода була розірвана і палац повернувся у власність України. Від блокування фінансування постраждає не лише АТР. Єдиний кримсько-татарський канал для дітей «Лялє» та радіо «Мейдан» можуть зникнути з ефіру вже 15 лютого. Все через борги перед ізраїльським супутниковим провайдером. Зараз тривають перемовини, щоб відтермінувати плату за супутник до літа. Але погодження від провайдера поки немає. Якщо найближчим часом не відновиться фінансування, то почнеться скорочення медіахолдингу АТР. Сначала мы закроем «Лялє», нам придется закрыть «Лялє», потом придется закрыть Мейдан, а потом уже будем сокращать тогда АТР. Но я надеюсь, что этого всего не дойдет, и даже близко к этому не дойдет, потому что все-таки мы верим, что мы сможем получить международную поддержку. И вот этот стресс нас укрепит. Процес знищення кримсько-татарського мовника запустили наприкінці минулого року. Все через внутрішнє розпорядження Міністерства реінтеграції окупованих територій. Кошти в бюджеті є. 50 мільйонів закладені за кодом 2610, тобто як субсидія для ЗМІ, які мовлять на окуповані території. Їх мав отримати АТР як пряму підтримку, але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. Тобто АТР має взяти участь в тендері, а днями оголосив про це в ефірі Прайм Муждабаєв на нашому каналі. Верховна Рада прийняла рішення і виділила фінансування на підтримку всіх мовників, що сповіщують на окуповані території не 104 мільйони, а 50 всього мільйонів на всіх. На сьогоднішній день є запит від Чорноморки, це теж кримська компанія, яка сповіщує українською мовою, від Крим Реалії, від громадського... Крим Реалії? А їх не Конгрес США спонсорує? Я прошу? А їх не Конгрес США спонсорує Крим Реалії? В мене є запит від Крим Реалії письмовий. Слова міністра виявились брехнею. Наступного ж дня головний редактор Крим Реалії Володимир Притула спростував заяву Резнікова і пояснив, що компанія фінансується Конгресом Сполучених Штатів. А брати кошти в інших держав забороняє американський закон. Від участі в дивних тендерах відмовився і суспільний мовник і підтримав телеканал АТР. Суспільний мовник вважає некоректним рішення звести виробництво програм до бізнес-конкуренції між комерційними і будь-якими іншими мовниками та каналом АТР, єдиним мовником корінного народу України, який виробляє і транслює через супутник програми на тимчасово окупованій території Криму. Фактично йдеться про загрозу самого існування каналу АТР. Суспільний мовник вважає неприйнятним для себе брати участь у такому конкурсі, коли і якщо його буде оголошено. Будь-які торги – абсурд, коли йдеться про голос корінного народу. А згідно з міжнародним правом, держава має забезпечити підтримку. Это еще и телеканал для детей. Это и радио «Мейдан». Здесь оккупация, не оккупация. Это СМИ коренного народа. Украина присоединилась и поддержала, и подписала эту конвенцию ООН о поддержке коренных народов, о правах коренных народов, в котором черным по белому написано, что СМИ коренных народов имеют право на государственную поддержку вне зависимости от форм собственности. Потому что так может случиться, что у этого коренного народа нет больше других своих национальных СМИ.
Кримські татари не про чебуреки, а про свободу і стійкість в окупації, наголошує гендиректор телеканалу АТР Лінур Іслямов. А ті, хто знає Крим лише з туристичних подорожей, не розуміють, що йдеться про боротьбу за повернення додому. А телеканал АТР – зброя у цій війні. Вот кто-нибудь из нас из крымских татар скучает по какой-то чебуречной в Крыму? Есть какой? Да у нас нет этих чебуречных в голове. У нас вообще, мы не про чебурек вообще. Я хочу в свой дом зайти. То есть я хочу вот поставить дерево, которое я сам сажал. Там, вот мне отец отправляет фундук с дерева, которое я посадил уже с моего огорода. Это совершенно другое отношение к земле. Это совершенно другое отношение к Крыму. Йдеться навіть не про телеканал, а про статус кримських татар як корінного народу України. Бо якщо зараз знищують АТР, наступним може бути Меджліс, а потім і до відмови від Криму недалеко. Владислав Стужук, Заман, АТР.